Дострокова акція «Поверніть героїв додому» відбулася в обласному центрі. Як долучитися до заходу? 11 стаціонарних пунктів незламності запрацювали у Хмельницькому. Чим зараз там можна скористатися та де їх знайти в обласному центрі? Дитина-рекордсмен. Через 9 місяців від початку повномасштабного вторгнення в Хмельницькому народився хлопчик-богатир. Хмельничани вийшли на акцію в підтримку українських військовополонених «Поверніть героїв додому». Одна з її учасниць, Галина Звонарьова, чекає на повернення сина. Зв'язок із ним обірвався 23 березня. Він вже 24-го в 9 годин стояв в воєнкоматі, був, і його вже забрали в той же день. В нього двоє дітей на той час було, хлопчиків, і жінка була вагітна на 5-му місяці. Зараз вже вона народила, вже дитині 4 місяці. От, дівчинка, він дуже хотів дівчинку. От і що, його забрали зразу, і все, і через місяць він в Харківській області, під Ізюмом є така суха кам'янка. В них розвідна грота була, обстріл почався, і він зразу він був на здоров'ї машини, і їх попало в машину зразу, перший снаряд розбомбило, хлопці повтікали, а їх четверо лишилось. Один загинув, а четверо взяли в полон. І з тих пір про них нічого не чути. Галина Звонарьова розповіла, вже прощалася з сином. 6 квітня нам позвонили з воєнкомата. Воєнком наш в Ярмолинцях, тому що він в Ярмолинцях живе з сім'єю, так він відти пішов. Позвонили, що його тіло, чекайте, він загинув, що через 2 дні чекайте, з Харкова привезуть його тіло. Ну, ми всі поїхали на похорони сина і піднялися всі його друзі. І дуже багато знали інформації, що воєнкомат був здивований, що стільки інформації вони за цих півдня підняли. І потім під кінець ми знали, що це була помилка, що це Олексій, але не той Олексій. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована на 2 грудня. Станом на 25 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 86 150 російських військових. Противник втратив 2899 танків та 5844 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1895 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків. 1553 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4404 одиниці. Спеціальної техніки – 163 одиниці. За 275 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилату ракету. Місцевий житель Антон Ященко користується вай-фаєм біля мобільного пункту незламності. Чоловік каже, інтернет по місту зараз слабкий. Тут інтернет без пароля. Тут стою, роблю платежі. Wi-Fi супер. От прямо через все місто біг сюди, щоб покористуватися вай-фаєм. Ніде немає, не знаю чому. Вдома важко. Вчора з 7 до 7 не було світла. Відповідно, немає ні зв'язку, ні інтернету, нічого немає, але ну. Нічого страшного, є вночі було світло. Позмінно в мобільному пункті незламності щодня чергують надзвичайники. Один із них слідкує за роботою електрогенератора та теплової пушки. В наметі чергує командир відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій Антон Танасов. За його словами, тут є вай-фай, мікрохвильова піч, 3 спальні місця та сидячі. Вчора пункт відвідали 1000 людей. Сьогодні з 8 ранку близько 50-60 людей скористалися. Найчастіше заходять зарядити телефон, випити чаю, може просто зігрітися. Їжу поки ніхто не грів. Можемо зробити чаю, можливість скористатися вай-фаєм безкоштовним, зарядити гаджети, телефони. Начальник управління цивільного захисту населення та охорони праці Хмельницької міської ради Валентин Карван розповідає, таких пересувних пунктів обігріву у Хмельницькому є кілька. В районі пляжу, де у нас аварійно-рятувальна станція, біля кінотеатру Шевченка, на площі нашій. Як і в пересувних, так і в стаціонарних пунктах наявні резервні джерела живлення, тобто генератори. 11 стаціонарних пунктів обігріву облаштували у Хмельницькому, зокрема у приміщеннях управляючих муніципальних компаній, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Адреса цих пунктів ви зараз бачите на екрані. Тут можна зарядити телефони та зігрітися. Окрім них, за словами Василя Новачка, облаштують такі пункти й у навчальних.
навчальних закладах. Їх буде 20. Це будуть зовсім іншого рівня пункти, так, і будуть відкриватися тільки в тому випадку, якщо протягом доби у Хмельницькому не буде тепла. Інші пункти будуть, це будуть школи, це будуть садочки, які розміщені безпосередньо навколо котелень, які мають твердопаливні котли. До тих твердопаливних котлів будуть поставлені генератори, які заживлять потужні насоси. Так виглядає один із вже діючих стаціонарних пунктів обігріву. Тут зараз працює електрогенератор, він живить світлові лампи. Є, зокрема, місця для зарядки телефонів, обігрівач та дитяча зона, розповідає заступник директора одного із комунальних підприємств Олександр Буняк. Пункти ці будуть обігріву наразі працювати кожен день, в тому числі і у вихідні дні. Ми працюємо в робочі дні кожен день до п'ятої дня, в п'ятницю до четвертої. Відповідно, субота, неділя також будемо працювати, я думаю, з 8 ранку до 4-5 дня. Ще не користувалася послугами пункту обігріву місцева жителька Галина Рідкевич. Каже, світло у будинку вимикають періодично. Заряджаю телефон більшість ввечері, вже десь після 11-ї години появляється світло. Заряджаю телефон, заряджаю фонарики, і бойлер можу підключити, трошки підігріти водичку. Василь Новачок розповів, адреси пунктів обігріву внесуть в онлайн-карту пунктів незламності. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Із 1921 по 1939 рік тут, по річці Збруч, на березі якої ми зараз знаходимось, проходив державний кордон між Радянським Союзом і Польщею. В окупації цих двох держав опинились жителі нинішньої Хмельницької та Тернопільської областей. У роки Голодомору жителі цих прикордонних сіл перетинали Збруч в надії врятуватись від голоду. На Тернопільщину жителі тоді Кам'янець-Подільської області несли особисті речі в надії обміняти їх на їжу. Так само й тернополяни, знаючи про великий голод, який влаштувала радянська влада, намагались допомогти їжею жителям Хмельниччини. У селі Гусятин на Хмельницькому боці Збруча ми знайшли жінку, що народилась за кілька років до штучного голоду. Це 96-річна Ніна Лабоцька. З дитинства вона запам'ятала ті часи, коли Тернопільський берег Збруча був ще під владою Польщі. Моїй мамі навіть була якась сестра давно, що то коли ще ходили одну до другої. Та й мама стояла коло річки. А він там та й кричала: «Полана, ходи до нас!» Вона каже: «Не маю права». Жінка говорить, про допомогу українців з того боку Збруча не пам'ятає. Про часи Голодомору в своєму селі згадує так. Люди керувалися так, щоб не було Голодомору. Свої мали, що там на городі, та й тим живили ще. На іншому боці Збруча, вже на Тернопільщині, в Гусятинському краєзнавчому музеї, ми знаходимо свідчення про масовий голод українців, які переїхали сюди, зокрема, із Хмельниччини також, вже після 1939 року. Про дослідження розповідає директор музею Тарас Василик. По фондах музею ми зберігаємо свідчення тих людей, які проживали певний цей період на території Східної і Центральної України. Із задокументованих свідчень допомоги продуктами лише уривок з книги місцевого краєзнавця Василя Горбоватого. Сам краєзнавець каже, цю історію почув від діда. Він же допомогу українцям тут, на Тернопільщині, збирав як член товариства «Просвіта». В 33-му році «Просвіта» Васильковець, село 10 кілометрів на захід від Гусятина в сторону Копічниць, зібрало в кінці жовтня, на початку листопада, три підводи зерна, картоплі, круп, олії. Ну, люди давали хто скільки може. Сказали радянські прикордонники висипати то зерно і всі ті мішочки з мукою, складати в кубки і лишати, і забиратися на польську сторону. Їх бистренько вигнали, навряд чи оці люди на Східному Гусятині скористалися з тою
допомогою їхньою. Василь Горбуватий каже, українці непідконтрольної Радянському Союзу території намагалися надати розголосу Голодомору в Європі. Зокрема, говорить, знаковою подією стало вбивство в 1933 році у Львові працівника радянського консульства Олексія Майлова, членом організації українських націоналістів Миколою Лемиком, як помсту радянській системі за геноцид українців. В самому Гусятинському музеї свідчення Василя Горбуватого – єдиний задокументований факт. Також маємо усні свідчення того, як жителі нашого Гусятина допомагали Східному Гусятину, передавали продукти, допомагали з якоюсь провізією чи грошима. Тарас Василик говорить, така кількість задокументованого фактажу про допомогу українців Заходу свідчить про замовчування й дотепер історії про Голодомор у 1932-33 роках. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Святої Богородиці і Пресної Діви Марії. Це молитва першого дня. Її читає новонародженому Луці священик і його тато Микола Головач. А потім освячує сина. Допоки Лука спить, мама і тато розповідають. Так вийшло, що іменно в лютому час вийшло, і точно теж як 24 почалося з нас почти. І це шоста дитина. У мене є хлопчик-дівчинка, і хлопчик, і тепер знову хлопчик народився. Ну, я сказала би, що це не думала, що зачати, а в нас так вийшло, як Бог дав. А народити, щось так, як Господь так дав, що вчора народив 24-го. Ми назвали синочка в честь Луки Кримського, Войно-Ясінінського. От він врач, хірург і єпіскоп. І ми його дуже почитаємо і в честь нього і назвали. Звісно, тяжко, страшно, переживаєш. Але вийшло, бо все буде добре. Про те, що в шости стануть батьками, каже Оксана Головач, дізналась 4 квітня. Трошки дуже настрашилась, бо тому що почала падати і плакати, що війна, і тут завагітніла. Але нічого, з Божою допомогою перенесла це все. Як кажуть, хлопчики родяться. Це Бог знає, що да. Це. Тато Микола Головач каже, старші діти зраділи новонародженому братику. Радіють, старшому 21 рік, далі дівчинка 19 років минула. От. Середущі і саме менші, ну, всі дуже раді. У нас братарі. Саме перший родився 3600, тоді 4300, тоді 5300 і, слава Богу, це козаки, а дівчатка трошки менше. 4. Так, 4 кілограми. 3900 і 4. Дитина з вагою більше 6 кілограмів народилась вперше за всі 12 років роботи обласного перинатального центру, розповідає заступниця директора Хмельницької обласної лікарні з акушерсько-гінекологічної допомоги Лариса Притуляк. Вчора в нас народилось троє дітей і народилась дитина-рекордсмен по вазі, хлопчик Лука, який в нас перед цим була дитина найбільша, яка народжувалась 5 кілограм 300 грам, а це практично 6400. Набагато більше. Пологи завершились операцією кесарівого розтину, тому що плід гігант і мама сама не могла народити цього хлопчика. Перед цим ця жінка народжувала 5300 самостійно, але операція пройшла нормально, без ускладнень, дитина гарна, мама і дитина себе нормально почувають. Назвали нас мене Лука, гарний хлопчик, все добре, здоровенький. Да? Надіємося, буде гарний людина. Да. Рости щасливий. У Бога. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
вами постійно.